Презентація товару за артикулом 5264/2R, рудий колір, чохол для ножа. Та так само презентація товару за артикулом 5276/1, чорний колір, так само чохол для ножа. Обидва вони схожого типу. Із застібкою для фіксації рукоятки ножа. Що тут, що тут. Мають два положення для фіксації, відповідно. Виготовлені вони з натуральної шкіри, прошиті. Артикул 5264/2R рудий має загальну довжину, цей чохол, 260 мм. Довжина леза максимальна ножа, який сюди припасовується, 140 мм на 35 мм. Відповідно цього ножа за артикулом цього чохла за артикулом 5276/1 номер 7. Максимальна довжина леза 160 мм на 50 мм. Загальна максимальна довжина цього чохла з лямкою 315 мм, без лямки 270 мм. Ці ножі схожі між собою, але різняться тим, що на цьому, на рудому, є тільки одне кільце, яке припасовується на ремінь, такого типу, довжиною до 5 см. Цей чохол на ніж припасовується як в такому положенні, може переноситися, так і в такому положенні. Ці чохли надійно фіксують ніж всередині та дозволяють скористатися їм в будь-який момент, коли це потрібно. Мисливці на полюванні. Цей чохол на ніж називається ще великий конверт із застібкою.